28 лютого сьогодні згадуємо святого апостола Онисима. Святий Онисим був невільником святого Филимона, достойного жителя міста Колоси у Фригії. Прогнівив він свого пана і утік до Риму, де прийшов до святого апостола Павла, який сидів тут у в'язниці, і просив його, щоб заступився за нього перед Филимоном. Святий Павло насамперед навернув Онисима до Христової віри, якийсь час тримав його при собі. А Онисим так гаряче віддався Господу Богу, що апостол називає його своєю дитиною. Однак святий Павло не хотів розпоряджатися слугою без відома його пана, тому написав листа до Филимона і з тим листом вислав до нього Онисима. Цей лист називається «Послання апостола Павла до Филимона» і є частиною Нового Завіту. Читаючи цей лист, Филимон виконав волю свого святого Павла і відіслав Онисима назад до нього. Тут Онисим перебував аж до смерти святих апостолів, перед якою удостоївся від них рукоположення на священника і єпископа. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, як із раба святий Онисим став священником і єпископом. Лише через те, що пізнав на своєму житті людину, яка знала Бога і яка розповідала про Бога. Так і кожен з нас може бути такою людиною для наших ближніх, для тих, хто ще не мав нагоди пізнати Бога. Просімо за прикладом святого Онисима для себе тої сили, щоб вміти промовити до інших людей і наблизити їм Бога.